Відновити справедливість іноді для цього потрібно небагато. Якщо ви зі мною не згодні, спробую розвіяти ваші сумніви. Історії про які далі мова завершились позитивно лише з допомогою постів у соцмережах. Люди з особливими потребами не раз скаржились на те, що в київському метро їм дуже важко дати собі раду. Не на всіх станціях пропонують допомогу. В Київському метрополітені схоже вивчили урок, і тепер проблем із цим здається немає. Натомість, як зазначив на своїй сторінці у Фейсбук, член Паралімпійської збірної України із стрільби з лука Дмитро Щебетюк, провідники стали аж занадто пильно стежити за пасажирами на військах. Ось що він пише про випадок на станції Арсенальна. Спершу одна працівниця станції запитала, чи потрібна мені допомога. Я відповів, що не треба сам впораюсь. Тут приходить тітка в помаранчому жилеті і починає тягти мене спиною назад з жорстким ствердженням Відпусти колеса не чіпай. Я сама все зроблю. Я намагався пояснити, що мені потрібен контроль над ситуацією, хоча б до ескалатора самому доїхати, та їй було байдуже. Вона тягла мене далі. Я ніколи в житті не відчував такої безпорадності. Мою гідність повільно гвалтували на очах купи людей, а я не міг ніяк їй протистояти. Чоловік пише, що досі не може оговтатись від того випадку. Його підтримало сотні користувачів соцмережі. Люди залишили під постом 1400 емодзі, 101 коментар, а 255 людей перепостили його публікацію. Не забарилась і реакція від метрополітену. Ось що написала спікер підземки Наталка Макогон. Перевіримо і розберемося. Інструкція дійсно передбачає супровід. і Це питання безпеки. А от щодо вічливості та особливостей готові провести спільні лекторії та майстер-класи. Напишіть мені в особисті, хто готовий з цим допомогти. З кадрами в даному секторі маємо питання вакансій. Багато паралімпієць додав у коментарях, що сподівається, схожі історії ні з ним, ні з іншими людьми з особливими потребами не повторяться. А тим часом в Івано-Франківську місцева жителька Аліна Олійник залишила у Фейсбук гнівний допис про занедбаний цвинтар. Жінка детально описала картину, яку там побачила, і спробувала за допомогою соцмереж з'ясувати, хто відповідатиме за цей безлад. Їздила на цвинтар на Чукалівку. Відчуття гнітючі і враження жахливі від того, як там все занедбано. Запущене, нема порядку, трави, бур'яни повиростали вище пояса. Невже неможливо покосити тихащі чи джунглі? І було ще страшніше, коли священик сам заблукав на цвинтарі, спізнився на похорон. Поза тими травами навіть секторів вже не видно, хто за це відповідає. У коментарях під цим постом інші жителі Івано-Франківська теж не приховували обурення. Зате типу по 5 гривень за в'їзд беруть справно. Вже 7 гривень за в'їзд. О, а на покосити нема. А у свята тих машин як час пік на мосту через пасічну пішки нема де пройти. От і рахуйте 25 емодзі, 3 перепости та 9 коментарів. Один з них від міського голови Руслана Мірцінківа. Очільник міста пообіцяв навести лад на цвинтарі. Дав доручення навести порядок. Тож навіть і до міської ради не довелось йти. писати скарги і вистоювати в чергах до приймальні іноді достатньо написати пост у Фейсбуці і коротко розповісти про проблему. Реакція обов'язково буде. Гаряча пора відпусток продовжується, проте не всі можуть похвалитися вдалим відпочинком. Невдалу поїздку на курорт однієї жінки у Фейсбук описав економіст Тарас Козак. При цьому уточнив, що вина у всьому не сама жінка, Їй відпустку, начебто, зіпсували в турагентстві, де вона купувала путівки. На купичці лежали новенькі паспорти, квитки на літак, ваучери від Coral Travel на поселення в омріяний готель. Як раптом за два дні до виліту у п'ятницю ввечері телефонний дзвінок від агента: Ми вас переселяємо в інший готель. Як ви не маєте права міняти готель без нашої згоди? Нас не влаштовує інший готель. Там немає дитячих розваг, замість них безлімітний безкоштовний алкоголь. Жалійтеся, куди хочете. Однак і жалітись нікуди не знадобилось. 300 емодзі, 33 перепости та десятки коментарів. Помітили це, і у вище згаданому пообіцяли з'ясувати все і допомогти клієнтові. Шановний Тарас, просимо надіслати контакти агентства, в якому обслуговувалась пані і номер ваучера. Ми обов'язково перевіримо вище зазначену у пості інформацію. Дякуємо. Все ж таки, коли інформація набирає розголосу у соцмережах, на неї реагують швидко. Тож ніколи не складайте рук, знайте, будь-яке поширення інформації у соціальних мережах збільшує шанс досягти успіху. Соціальний тиск це ми.